вирішили проблему дефіциту бюджету. Ми вже не субсидуємо з державного бюджету природні енергетичні монополії, а даємо гроші саме тим людям, які цього потребують. Даємо навіть в тих умовах, коли людина орендує житло, коли людина хоче купити тверде паливо, наприклад, дрова, на які ніколи вони не отримували субсидії. В деяких випадках ці субсидії взагалі готівкою видаються, перераховуються людям на карточки чи через відділення Укрпошти, доставляються до адресатів. Тому ми вважаємо, що ця реформа надання субсидій урядова відбулася успішно. Ми зараз бачимо, що у платіжках деякі родини отримують в місяць до 2000 гривень субсидії на комунальні послуги. А люди, відповідно, платять значно менше, ніж платили б, якби цих субсидій не було. Отримують субсидії навіть ті родини, в помешканнях яких прописано більше людей, ніж там насправді проживають. Отримують субсидії люди, які орендують житло, що немало важливо, бо раніше цього не могли вони робити. Отримують субсидії люди, які мають особистий автотранспорт чи земельний пай. Отже, ми констатуємо, що субсидії видаються успішно. В деяких регіонах до 50% сімей вже оформили і отримують субсидії. Телефонують люди, і вони, багато хто не розуміє, як нараховують, по якій методиці таке інше. А той час, коли розрахуються і отримають кошти, він буде завтра, післязавтра. А сьогодні політики використовують таку незнання людей, неінформованість людей, і їх травлять проти уряду. Треба це припинити. Припинити шляхом тим, щоб проінформувати людей. Я навіть раджу, щоб припинили роботу в кабінетах соціальні працівники на декілька днів, пішли по хатах, по квартирах і роз'яснили людям їхні платіжки.